Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія Агрожолудь Олександр. Так, сьогодні ми знаходимося. Сьогодні у нас 16 липня. Знаходимося на фермерському господарстві Землероб. Олег Станіславович, привітаю вас. Добрий день. Так, ми у вас були, коли запускали агрегат на ваших полях, коли ви вже працювали. Це була весна у нас 25-го року, так? Да. І домовилися, що ми приїдемо, коли пройдуть жнива, да, і побачимо там на результати по озимій пшениці, что она там дала, какие сложности были, ну і так далі. Угу. Так, ну перше питання. Що ви скажете по врожайності в Кіровоградській області? По врожайності в Кіровоградській області, в принципі, у нас, я думаю, гарні результати в цьому році. Врожайність у нас по пшениці по регіону коливається десь приблизно в 1 тонну. У нас пшениці насипала десь 56 центнерів, приблизно на круг. У сусідів десь 45, я думаю, 40 в середньому виходить. То, в принципі, ми задоволені результатом. Це з технологією Култан, так? Технологія Култан. Так, ну ми ж домовлялися, якось, я пам'ятаю, ви планували залишити ділянку, скажімо так, і закласти якийсь дослід там з оприскувачем, ну, традиційним способом, У так? нас зіграв азарт, і ми не Да, зробили просто, ми все підряд внесли цим агрегатом. Ну воно і так, я думаю, по логіки понятно, коли ти вносиш оприскувачем, і коли ти вносиш рослині прямо в ґрунт, там, де вона харчується, а не вносиш його на землю тим оприскувачем, потім ультрафіолет випарює якусь частину каса, поки вона до цього всього діла дійде, поки рослина його візьме. Ну так. Ну, я думаю, що з технологічної точки зору не треба було навіть його і не пробувати. треба було, да, азарт Да. заіграв, думаєш, так? Да, зробимо і все. буде, да. Ну, знаєте, це можна подивитися дійсно по сусідах, грубо говоря, тому що там поля майже однакові, почвообробітку, ну, всі майже йдуть, скажімо так, ногу в ногу, так? Ну, коли є конкуренція якась, да, там, азарт і так далі. Тобто, і можна подивитися навіть, да, по сусідах, як ви сказали, що там, я чув, що там по вашому регіону від 30 там, або 35 центнерів до 45. Да, у вас середня показала 56. Да. Ну, це крутой результат. Я то же самое из года в год, з 18-го года, як ми закладуємо досліди, ми це і бачимо, що в середньому десь 9-10 центнерів у нас і різниця Нам є. обіцяли, що агрегат себе відіб'є за 500 гектарів. О, кстати, да. Це коли ще нам його привезли, коли ми тільки в ангарі були, коли ми його збирали. Олег пообіцяв, що за 500 гектарів ви цей агрегат відбиваєте. То, в принципі, якщо порахувати, то воно десь так і є. Так і є. Тобто 500 тонн додаткових ми отримали завдяки внесенню Култаном. Да, ну на самом деле вы согласны, что такой техники, наверное, не существует, которая так быстро окупается. Сельхозтехники настолько Якщо рентабельні. взяти будь-яку другу Це дуже одиницю, круто. то це класна штука. Да. Так, хотів ще запитати, ви якось сказали, що по телефону ми розмовляли, що ви там мали такий досвід, вносили воду Култаном. Да. Це таке перше, і в мене, в моїй практиці, таке вперше. Розкажіть, нашим зрителям, може бути, теж буде цікаво. Це була така історія в брата на полі. Пшениця була інтенсивна, через дефіцит вологи вона почала трошки чахнути. І механізатор, який прийняв цей агрегат, подав таку ідею, що у вас стоїть така цяцька цікава, давайте спробуємо внести воду. І вони поїхали, вносили десь близько тонни води на гектар. І можливо, це допомогло і воно пішло вперед, а можливо, просто через те, що через 5 днів пішли дощі, Ну да. воно це і спасло цю пшеницю. Ну, попробувати стоїло, да? Ну, я думаю, що так. Да. Ну да, цікавий досвід. Кстати, я вот, размышлял по этому поводу, да. На одном гектаре у нас 10 тысяч литров воды. Ну, то есть на 1 миллиметр осадков это на одном гектаре 10 тысяч литров воды, да. Мы обязательно проведем исследование у себя. Мы же, получается, вы вносили там 1000 литров воды на 1 гектар, это считаю там, грубо говоря, 0,1 миллиметр, да. Но 100% есть коэффициент, потому что мы уже изначально вносим на глубину 8-9 сантиметров, то есть не надо промакивать. Ну, условно я имею в виду, что возможно, эти 1000 литров на гектар заменяют там условно там 5-6 миллиметров дождя. Грубо Я не говоря. думаю, що не так багато, а якісь Ні, міліметр ну, 2-3, можливо. може воно заміняє. Можливо, да. Ну, Да. це таке вже просто цікаво, да. Ну, если мы не будем исследовать что-то, то не будет никакого развития. То есть тоже интересно. Так, ще ви працювали і по кукурудзі, так? По кукурудзі, по соняшнику. По соняшнику працювали, да? Міжрядкове жилення робили. Але єдина, яка у нас була проблема, виходить, ми не врахували той фактор, що у нас стики сівалки не сходяться між собою. І ми просто склали секції
прибрали лишні органи і як 6-метровим агрегатом працювали по кукурудзі, по соняшнику. Ну да, трохи, ну не трохи, а в 2 рази довше, да? Да. Тобто, ну, Получилось. якщо стики на сівалки сходяться нормально там, в межі 70 см, то можна працювати повністю на весь агрегат. Якщо ні, то можна просто накалуватися все до посіву. Ну да. Ну вы, я знаю, что есть поля, которые до посева, да? Да, да. Вносили сплошняком, грубо говоря, там, не снимая робочі органи, там, ну, не переставляя їх. І так працювали, і працювали по вегетації. Да? Мгм. Це також дуже такий цікавий буде дослід, тому що я чув, що ви казали, що коли ви попрацювали касом, грубо говоря, і култаном до посева Мгм. и после посева, то вам нравится вид кукурузы больше там, где внесли до посева, Мгм. грубо говоря, сплошняком. Вот интересно будет тоже, когда вы будете убирать, тоже Воно будет цікава интересно. історія, ну і до посіву класно, і після посіву просто чим прикольно, тим, що агрегат збиває корочку в рослині. Тобто, Мгм. коли були дощі, вони заплескали зверху корочку, і ми, виходить, дали і повітря кукурудзі, накололи її касом, Ну так, так. да, і далі бункер покаже, що воно насипе. Ну так, так. Також буде цікавий дослід. Ну, я думаю, що ви вже запланували на наступний рік, да? Як ви будете култаном працювати. Я Наступний думаю, рік що ми вже хочемо з осені, да? спробувати аміачну воду, бо ми в цьому році працювали просто касом. І подивимося. Я думаю, що наконець-то може зробимо дослід, внесемо півполя аміачною водою зарані з осені, а Мгм. потім півполя ми зробимо вже весною касом. Касом. Мгм. Да, перед посівом теж. І потім якраз подивимося на результати, що воно дасть. Ну так, да, також цікаво. Також цікаво. Тобто співвідношення азоту зробимо приблизно однакове. Да, да, буде цікаво, думаю. Скажіть, будь ласка, як вам агрегат, в принципі, як техніка українська, німецька, виробництво КВД агроживлення? Були, може бути, якісь нюанси в роботі, поломки, не поломки, удобства, ну і так далі. Тобто, Ну, по техніці, що в нас було, це в принципі ми замінили одну мембранку на насосі. Ну, я думаю, що це не критично. Тобто це все там за півгодини ми зробили. Мгм. Розібрали мембранку, поміняли, поставили. Замінили на самому робочому органі 2 трубки. І то, я думаю, що це може просто якась паличка попала чи що Мгм. воно так случилося. Ну і в нас просто була проблема, це теж ми врахуємо, з тим, що сам диск, Мгм. який ставиться в ступицю самого робочого органу, мабуть, тим, що в нас у касі десь попадало сміття, воно дзеркало це стерло, трошечки почало просачуватися. Ну, ми теж ці проблеми оберемо. Ну, це проблема не агрегата, це більше проблема в тому, що попадає сміття із самим касом. Ну, з самої фільтрації, так? Да, Ні, ну да. на самом деле, скільки? Ми рахували там десь приблизно ви култаном зробили 1500, да? От, Ну, за так цей воно рік. не рахується, бо самим клутаном, да, але ж коли ми працювали по 6 метрів, це рахує Х2. Ну так, Да, так. да. Кстати, да. Тут получается почти по 2000. Мгм. Кукуруза 400, да? Наскільки Кукурудза я- 400, 400. і соняшника десь 200-250 гектар. Треба точно дивитися. І там, да? Да. Ну да, так це вже не майже, а більше 2000, Мгм. говоря, наработка. І, Ну, і все одно за ті агрегат дві- працював сутками. Тобто, як Ну, да. завели, і хлопці поїхали. Олег Станіславович, дуже дякую вам за отзыв. Дякуємо. Вот. Гарних врожаїв, мирного неба над головою. Все буде Україна. Дякуємо.